серця своїх вірних і запалив їх вогонь своєї любові. Прийди, Духу Святий, осіяй наші серця, осіяй наш розум, віднови всі наші добрі постанови, віднови всі наші добрі бажання, і веди, і благослови це все. Ти живеш, царюєш на віки вічні. Амінь. Таку тему, яка всіх нас стосується. Про священство, про те, ну, що брат ще готується до цього, але вже більшість, всі майже з нас живуть, дехтось вже тут згадували, з 90-х початку, напевно, ще перед тим, дехто 30 років, хтось 20, хтось 15, 10, але всі якось це по-своєму переживають. І багато вже сказано про це священство, дехто вже і читав. Багато, напевно, Золотоустого про священство, Яна В'янея, ще там інших. Майже кожному епосі хтось, чи декілька таких, чи святих, чи когось писали про це священство. Тому, в принципі, це, що я так поділюся, то буде, можливо, в більшості повторенням, але варто повторювати певні справи, щоб вони стали ближчими, щоб вони стали нам, щоб ми над ними задумалися. Священник, тобто кожен з нас, один старший священник колись сказав, що кожен дає те, що сам має, правда? А що не має, то не може дати. Ну, тобто священник дає вірним, дає людям щось, що має. Звичайно, що ми, перш за все, вділяємо святі таїнства. Але таїнство – це не наше. Ніхто не може похвалитися, що в нього краще таїнство, або гірше таїнство, бо він гірший, чи краще таїнство, бо він краще. Таїнства такі самі. Євхаристія завжди таке сама. Це вчення церкви від самого початку, що незалежно від того, який священник, навіть у моральному плані, таїнство, воно діє само по собі. Тобто це не наше, це Боже. Навіть харизми, які хтось має з нас, є хтось більш харизматичний, хтось менш, то це теж дари Духа Святого. Теж не зовсім можемо сказати, що це наше. Отже, таїнство – це не те, що священник дає сам від себе. І тому тут варто, я би хотів декілька таких думок, що священник може дати від себе і повинен дати від себе. І що зазвичай є тим, що притягує людей. Бо до таїнств прийдуть завжди люди на службу, незалежно від того, який там священник, люди йдуть на службу. Чи похрестити, то йдуть похрестити, чи поховати, тоді вже теж не дивиться. Натомість те, що притягує, то власне те щось моє, щось особливе. Десь 20 років тому в одній анкеті, давно вже, може, часи міняються, в Польщі зробили таку анкету, спитали людей, що ви хочете від священників, як ви їх оцінюєте, і що ви від них хотіли. Відповіли більш-менш так, священник повинен бути людський і культурний, 65%. Ну, це соціологія, звичайно, але беззаінтересований і відкритий, 64%. Сучасний і прогресивний – 58%. Той, який живе згідно Євангелія – 70%. Ревний і побожний – 68%. Добрий проповідник і оратор – 53%. Добре освічений і мудрий – 48%. Толерантний і повний зрозуміння для інших людей – 56%. Ця анкета показує, що від священника в першу чергу не очікують освіти, але хоча теж, але, передусім, скромності, життя згідно з Євангелієм на першому місці, 70%, і християнської ревності. Іншими словами, класика виходить. Люди хочуть, щоб священники були спочатку людьми, потім добрими людьми, потім добрими християнами і потім добрими священниками. З другої сторони, часто вірники нарікають на священників. Згідно з тією ж анкетою, я не кажу, 20 років тому десь зроблена приблизно в кінці 90-х років, наскільки вона актуальна, причому вона ще в Польщі була роблена, там вже змінилися багато що,
тут, якби таку анкету провести, то цікаво би було. Ну, але це так для огляду лише. І згідно з тим, що не є добрим священником той, говорять люди, хто збагачується, 64%, дві третини. Веде матеріальний легковажний стиль життя, 65%. Поступає неєвангелічно, 56%. Цікаво. Збагачується і це більше, ніж неєвангелічно поступає. Дуже це вражливо на це люди, на різні ці. Бере високу плату за церковні послуги, 62%. Є нетолерантний і гордий, 42%. Не турбується про людей з парафій, 38%. 62% погоджується з цим. Зайво політикує, 61%. Занедбує проповіді, 29%. Зловживає алкоголем і курінням, 31%. І так далі. Тобто легко помітити, що люди є більш вражливі на такі практичні елементи в житті священика, аніж на теоретичні. Звичайно, що не можна всього, що люди очікують від священика, зараз ось до цього достосовуватися. Є дивні речі деколи, що від священика очікують люди. Зрештою, писав про це колись, я пам'ятаю, Люстіжер, він таку книжечку якусь там написав, між іншим, там про священників було, і що кажуть, буде, ну він про Францію писав свого часу, теж десь 90-80-ті. Минулого століття, каже, буде їздити священник на машині, скажуть, багатий. Пересяде на велосипед, скажуть, що він тут хоче себе показати, кого він хоче себе показати, що він інший, ніж інший. Буде ходити в чистому, скажуть, о, знову собі купив. Буде ходити в брудному, що немає пральки. Каже, завжди будуть нарікати. Але це він описував Францію, Люстіжер. Всякому разі, це береться деколи такий осуд з незнайомості, чужі люди. А якщо вже свої, то вони це не будуть осуджувати. А натомість будуть осуджувати якусь дійсно невірність. Коли когось близько знають, це був мій душпастир, це хрестив моїх дітей, цей нас вінчав, а потім десь собі пішов. І тоді горич. Тоді буде такий осуд властиво особистий. Чи щось наробив. Коли я ще був в духовній семінарії, то це було колись дуже, дуже таке популярне. Нам там говорив один священник, такі роздуми. Це я потім читав багато разів в декількох духовних таких провідниках, що ви це чули напевно, що коли у парафії священник буде чесний, то люди в парафії будуть безбожні. Коли буде священник побожний, то люди будуть пасивні. А коли священник буде святий, то будуть ревні. Тобто не вистачить бути лише чесним. Бо це... Ну і це дуже популярне було, я думаю, в 19-20 столітті такі ось ці. Але я на особисті очі бачив майже святого священника, який насправді вів життя аскетичне, все рівно люди були безбожні в парафії і пасивні. Тому що йому ще щось бракувало. Ще щось бракувало. Бракувало організованості, бракувало щось вихіду до тих нових викликів, які були, молодь і так далі, які жили вже абсолютно зі своїм смартфоном і своїм світом. Священник навіть смартфона не мав. Жив абсолютно в кімнаті, тільки він якихось монахів наслідував, напевно. Хоча ми йому казали, що монахи тепер так не живуть, що ви там переймаєтеся. Ліжко одне і одна шафа, все, більше нічого. Святий. Але парафія все менше і менше, це в Італії було. Все люди відходили, все рівно. Якби ігноранція. Не звертали абсолютно увагу. Тобто це можна сказати, вже дещо застаріле. Ні, цього вже не вистачає, що як буде чесний, то будуть безбожні, як буде ревний, то будуть пасивні, а як буде святий, ну тоді ось будуть ревні люди. Щось інше потрібне. Часто дехто нарікає, що люди залишають церкву, не ходять на службу в неділю, або ходять так з призвичайення. Ну, і тут хто винен? Або ті люди, або той священник. Ну, можна собі аналізувати. Ті, що нарікають, бажають
що винні священники, тому що мають погано приготовлені проповіді, бракує їм відкритості на людей, мають погані душпастирські педагогічні методи, відстають від сьогоднішнього світу. Або, з другого боку, ну, може бути винні самі люди, ну, тримаються своїх призвичай, не знають навчання церкви, не прив'язані, це церква не їх дім, так далі, прийшли, потім пішли, тобто щось з них не закорінилися в парафії чи в храмі, до якого ходять. Не хочуть піднімати деколи труд того християнського життя, і тоді відходять від церкви, особливо в моментах кризи, в моментах там, розлучення, в моментах ще чогось там, коли треба ось проявити такий героїзм певний християнський, і священик там вимагає, каже, що таке і таке навчання церкви. Але все-таки, я думаю, якщо ми розуміємо святість священика трошки в новому світлі, в світлі такого, можна сказати, в 21 столітті, що це означає, не лише ось як колись, ось ліжко одне в кімнаті і шафа, і це святість, це вже не діє на людину сучасну, особливо молодшу. Можливо, колись це діяло і так далі, але тепер не діє. То якщо розуміти трошки святість в сучасному значенні цього слова, ну то все рівно, тоді це, що колись говорили, що святий священик, тоді будуть ревні вірники, тоді це правило діє. І просто дефініцію святості священика належить переосмислити. Вже не вистачить, ось хтось є молитвенник, молиться багато, то він... Окей, люди йдуть, якщо просто молитвенник, ну хіба що хтось практично щось їм робить, екзорцист, а тоді до нього будуть більш тим. Навіть більше, ніж треба. Бо щось хочуть від нього отримати. Здоров'я, зцілення і так далі. Тоді, але якщо так просто молиться до Бога, не знаю, молиться про ще там, про щось, сам собі, то хай собі молиться. Це вже цього замало для бути, щоб він згуртував парафію. Теж можна тут згадати, Ісуса Христа, якому святості не бракувало, а в певних моментах від нього відходили люди. Коли почав більш активніше проповідь про Євхаристію, про тіло і кров і так далі, то розбіглися майже всі, крім 12. Правда? Але тут ми явно маємо справу з затверділістю серця. Маємо справу. Це вже не залежить від священика, коли є такі ситуації. Коли він дійсно робить все від нього належне. І все рівно люди тут не змусить нікого силою. Так, читаємо в книзі пророка Єзекіїла. Господь Бог говорить до пророка. Як почуєш ти слово з уст моїх, то остережи їх від мене. Коли я скажу безбожному конче, помреш, а ти не остережеш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажидаю з твоєї руки. Але коли ти остережеш несправедливого, а він не вернеться від своєї несправедливості та від своєї несправедливої дороги, він помре за свою провину, а ти душу свою врятував. Тобто справа пророка остерігати правильно, безбожного, а натомість вже відповість на це остереження розкається безбожний, це вже його питання. Натомість пророк, який не остерігає, тоді вина на ньому. Так, згідно з Езекіїлем зі Старого Заповіту. Треба пам'ятати, що священник тільки готує дорогу для Господа, до серця вірного. Це Господь далі сам діє. Далі сам Дух його там, правда, особисто з людиною зустрічається. Тоді вже вірник, вже коли приготовлений за допомогою священника, кожного з нас, до цієї зустрічі особистої з Богом, то тоді він вже, наприклад, то саме причастя. Тобто священник є посередником завжди тут, дається причастя, але вірний приймає і вже як сам він переживає, це від священника не залежить. Хіба що катехези добре проведені, то тоді краще переживає вірний. Це вже його особиста зустріч з Богом.
Але ми, як посередники, тут маємо відповідальність за це. Не можемо скинути, це його справа, він ось погано переживає Євхаристію, погано переживає своє хрещення, погано переживає своє життя в парафії. Тут ми в цьому плані, як посередники, маємо цю відповідальність. І тому дуже часто, щоб до такої особистої зустрічі з Богом дійшло у серцях вірних, конечне це посередництво, ну, передусім у таїнствах. І в цьому значенні можна сказати, що кожен з нас приводить людину до Бога. Це дорога до зустрічі. Але це вже не ми з Богом, ми маємо свою особисту зустріч з Богом, а кожен вірний свою, але ми приводимо вірних до Бога. Звичайно, що деколи в виняткових ситуаціях, де хто сам доходить до Бога, шукає і так далі, і доходить до церкви пізніше, але ми говоримо про цих вірних у церкві, про парафіян. І ці таїнства, ми знаємо, це найдосконаліші способи, коли вірним дається Божа благодать. Є різні інші дороги, звичайно, де Бог діє. Бог діє всюди, де хоче, але в таїнствах ми маємо певність, що там передусім у Євхаристії, в сповіді, якщо йдеться про гріхи, чи про помазання, якщо йдеться про хвороби, діє особлива Божа благодать. Так. І саме тут у цьому провадженні потрібне це свідоцтво, це святість. В Святому Письмі маємо приклад, ну, відомий Івана Хрестителя, який, власне, ну, був як на той час, власне, святим у тому вбранні такому. Читаємо. Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу, пояс ремінний на стегнах своїх, поживою для нього була сарана і мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, вся Йорданська околиця, в річці Йордані хрестилися від нього і визнавали свої гріхи. Ну, тобто, якби Іван не був святим, то чи хтось би його слова сприймав серйозно, навіть такі грізні слова, упомнення. Чи прийшли би ці фарисеї і садукеї? Тобто можна сказати, що так навіть і в теперішньому часі свідоцтво святості дає більше, ніж просте проповідування. Але взагалі-то вони повинні ці дві речі йти в парі постійно. Бо не вистачить самої святості. Сучасна святість – це вже, ну, не лише побожний і так далі хтось, і просто, який не вміє пояснити, наприклад, певні складні справи, наприклад, біоетичні, які сьогодні людей так турбують, або якісь справи інші з навчання церкви. Тобто це святість є таким знаряддям до цього всього. А з одного боку, а з другого боку, ось ці знання повинні постійно, вчення церкви повинно постійно в нашому житті збільшуватися. Щось ми повинні читати, щось ми повинні шукати, щоб дати відповідь, як то каже в першому посланні апостол Петро, будьте завжди готові, щоб дати кожному, хто вас питає, звіт про свою надію. Завжди готові. І так далі. Бо колись є така книжка, вийшла недавно, «Семиярусна гора», то там, ну, Томас Мертон пише свою біографію, і він каже, як він навернувся до католицької церкви. Ходив, шукав, дивився і в певному моменті ввійшов в один храм, не пам'ятаю, це в Нью-Йорку чи це було, і слухав, молодий священик говорив проповідь. І я, каже, заслухався. Перед тим ходив у Римі, ходив до храмів, ходив там всюди на коліна, бачив, люди стоять, сам там молився ще, але ще не був сильно віруючий. А тут зайшов у певний храм і в певному сенсі там стало його навернення. Бо, каже, священик говорив, я, каже, почув цілі віки, цілу традицію його церкви, то ще була його церква, бо ще з того священика, не Мертона, він потім став католиком. Про вчення церкви, там я тому Аквінського почув, там я почув собори, ті проповіді, там я почув, так спокійно виклав доктрину церкви, ну це було перед війною. Ось так, я, каже, захопився, яке це грандіозна церква, яка має ось не такі прості там кричалки чи ще там щось.
Але це мусило бути знання. Мусило бути... А він ще не знав цей Мертон, чи цей священник святий, чи не святий. Він потім його пізнався і став його духівником, цей священник. Але перше, що почув, ось це, якби, багаж знань, який його переконав в цих його пошуках. Правда. Таких пастирів, священників сьогодні багато хто шукає. Люди йдуть, я так вже почув не раз, переходять з храму до храму. Чому? Бо проповідь шукають кращу. Переходять, хтось там нарікає, що від нас люди йдуть, куди йдете. В нас у храмі, де колись священник наш, там, греко-католицький, куди ви ходите? Ну, приготуйся краще. Скажи щось краще, прийди до тебе. І люди все-таки, служба та сама, таїнства ті самі, щоб інше, проповідь інша. Шукають проповіді, хочуть щось почути більш до них, що промовляло в їх ситуації. В 21 столітті ми живемо, вже проповіді бароко вже не будуть, такі сльози викликають, не діють. Тепер вже щось інше, правда? Щось конкретніше. Під час... Тобто святість і знання повинні йти в парі в цьому служінні нашому священницькому. Іван Павло II колись написав таке послання до богопосвячених осіб під час однієї зі своїх подорожей, але можна би там воно до богопосвячених осіб, але деякі там моменти можна також до священницького життя віднести. Ось таке наповнення там пише. Ви покликані, щоб давати особисте і спільне свідоцтво святості, котра є джерелом апостольського динамізму церкви. Миряни очікують від вас, щоб ви були передусім свідками святості, провідниками, які показують дорогу до її осягнення в щоденному житті. Тобто не лише свідками святості, але й тими, які показують іншим, як це осягнути. Тобто дають поради, дають, проповідують, ведуть. Далі папа пише, це теж класичне, теж питання, наскільки ще актуальне. Люди нашого часу більш охоче слухають свідків, ніж вчителів, і більш вражливі на живі приклади, ніж на слова. Власне, питання це в 20 столітті папа говорив. Наскільки актуальне ще, напевно, теж. Але теж, я думаю, вражливі сьогодні і на слова, тому що приходять до храму, дуже часто навіть не належать до цієї, фактично цієї групи, лише приходять. Потім вони не бачать ніяких прикладів, ніяких свідчень цього священника. Вони приходять тільки на службу, почують і вертаються до себе. Тобто залишається їм що від цього священника? Як він живе, не бачать. Але що говорить, чують раз у тиждень. Ще скільки. І тому тут дуже, дуже важливо. Тобто може бути святий, може бути невідомо, що там постити і що робити, а погано приготовлена проповідь і не подіє це все. Негативно лише. Живемо вже в іншому світі, в містах. Люди не живуть у селі. В селі бачили священника. Завжди. Що робить, чим живе, з ким живе, що, де, як. Все. Тобто, як говорив проповідь у неділю, то відразу згадки. А, це такий-сякий. Тепер люди живуть собі в своїх районах, приходять в храмі, і як же священник в більшості випадків не, на наше щастя, не знають. Тому залишається нам Слово Боже, яке до них скеровуємо. Але, звичайно, це не означає, що, повторюю, святість не повинна товаришувати проповідуванню, чого зараз ніхто не знає. Бог знає. Та й люди рано чи пізно знають. Ті, які, то це треба. Бо святість чинить взагалі-то правдомовним те, що говоримо. Звичайно, деколи аж самому є так незручно, не знаю, як вам, коли говориш щось і сам бачиш так, але ти сам до цього не доростаєш. Про що ти вчиш інших і так далі, якщо це тобі самому, як в сьогоднішньому Євангелії, чи в якому там про тих фарисеїв, що накладають тягарі, непосильні, самі пальця не прикладуть, а інших змушують. Фундаментом святості є любов, ось як з тих опитувань, ні? Що хочете, доброго відношення, щоб був до нас толерантним, щоб і так далі, і так далі.
Про цю любов пише апостол Павло в відомому, знаменитому 13 розділі з першого послання до Коринтян. Звичайно, що також ця святість проявляється в певній, в такій впевненій вірі, яка оживлюється добрими вчинками, передусім молитвою, звичайно. Це також важливо, що ми говоримо, люди приходять лише на службу, потім йдуть. Тим не менше, люди хочуть молитовних зустрічей, люди хочуть, щоб була молитва теж. Тому організація будь-якої форми молитовних зустрічей дуже-дуже важлива. Різні інші івенти, заходи, то вони собі знайдуть у світі самі. Розважання і так далі, і так далі. Але чого не знайдуть у світі, це ж спільнотової молитви. Це також дуже-дуже важливо. Але якщо священнику це лежить на серці, якщо він вважає, що молитва є чимось фундаментом, правда, свого служіння, то тоді це й організує. Адорація десь там, правда, молитовна зустріч, при нагоді біблійної зустрічі буде ділення і молитва і так далі. При будь-якій нагоді, тоді завжди якась групка ентузіастів на початку, а потім інших покличуть, якщо це гарно буде виглядати і так живо, і дійсно природньо, то прийдуть інші. Також конечною умовою святості священника є надія і цілковита довіра Господу Богу. Це є очевидно, ні? У всіх справах життєвих. Також на цілковиту довіру Господу Богу випливає те, що священник є вбогий. Вбогість робить священника вільним. В анкеті, проведеній вже в Сполучених Штатах Америки, питали, яким хочете бачити священників, там дуже простіша відповідь була, ніж там в Польщі чи десь там в Італії. Вбогими і святими. Це там ось така була відповідь. Це йшлося про католицьких священників. Ні? Вбогими і святими. Коротко і ясно. Але, як завжди, найпростіші речі і найважливіші. Звичайно, що це радикальне досить, ні? Бути вбогими, давати цим приклад, так далі. Бути залежним теж від своїх овець, як то кажуть. Але отримавши щось більше, ніж потреба поділитися теж. Чи цих овець теж вкласти, можна так сказати. Це також наше. В цьому, між іншим, ось і полягає святість. Ні? Не просто пост, не просто ще там щось раз на якийсь час. Але власне в цьому. І один раз Григорій Богослов говорив, це ще 4 століття, кінець 4 століття. Треба почати від очищення себе, перед тим, як очищатимеш інших. Треба здобути науку, щоб могти вчити. Це він говорить про святість, про священика, яка на чому вона полягає в практичному вимірі. Що очистити спочатку себе, перед тим, як будеш інших щось повчати про це, моральне життя. А щоб повчати в проповіді, ну то щось навчитися. Треба стати світлом, щоб могти освічувати, самому приблизитися до Бога, щоб інших до нього приближувати. Треба бути освяченим, щоб інших освячувати, провадити за руку і розумно радити. Провадити за руку і розумно радити. Не просто радити, але розумно. Пастир, ось власне, священик і пастир. Взірець Ісуса Христа. Пам'ятаємо ці слова. Я є пастир добрий, з Іоанна 10 розділу. Пастир добрий кладе життя за власні вівці. Як можна розуміти ці слова «кладе життя»? Можна переносно, можна так далі. Але, перш за все, як то каже, класична інтерпретація, перш за все належить розуміти слова Святого Письма дослівно. Вже потім, як ніяк інакше не виходить, то тоді переносно. І ці слова Ісус Христос подав приклад, що Він їх виконав дослівно, а не там
якось переносно. Переносно, то там говорив про виривання очей, обрізання рук, коли спокушує тебе хтось так далі. Це вже оці церкви пояснює. Натомість, в цьому випадку, що пастир кладе життя, віддає життя за своїх овець, це тут Христос подав приклад, що це було дослівно. Якщо треба буде, якщо буде така, така потреба. Це називається, що палати серцем і любов'ю за своїх вірних, які мені довірені. Ні? Так, як чоловік за свою жінку життя своє віддасть, якщо щось їй загрожує, хтось на неї нападе, чи за дітей своїх, чи мама, ну то так пастир за своїх овець. Ні? А що загрожує вівцям? Гріх смертельний, пекло вічне. Ось це має передусім. Не йдеться, хтось на них нападає. Це для пастиря турбота перша за все, що вірні можуть, мої, мені довірені, не можуть, не доведу їх до зустрічі з Богом. А десь вони розбредуться. Йдеться про мою вину. Ні? Те, що я все доклав, зробив, як треба, але все рівно десь пішли. Це вже не моя вина. Але тут я навіть життя своє повинен посвятити, мається на увазі, покласти. А найміт, говорить Христос далі, утікає, тому що він найміт і не дбає про вівці, а дбає про себе. Тобто святий священник – це проста, порядна людина, але на сьогоднішньому часі освічена, яка постійно, як то світські на Заході, підвищують кваліфікацію, постійно мають якусь професію, але постійно щось там доучують, постійно десь там проходять курси, постійно тренінги. Це нам, думаю, варто теж собі це так покласти, що вже не вистачить семінарії. Семінарія була півтори років 10, 20, 30 тому, а там викладали професори, які вчилися 20, 30 років тому. Тобто ми вже півстоліття вперед і мусимо самі щось довчитися, щось знати, ні? Що говорить хоча б ось церква, якийсь документ сьогоднішній на ту тему почитати, чи хтось там якийсь богослов і так далі. Святий священник також пам'ятає про те, що дуже важливо є, власне, слово. Слово – це є дуже важливий. Деколи не зважаємо на слова, що говоримо. Деколи пожартуємо чи щось. А люди, я пожартую, а той сприйняв серйозно. І так своє життя потім на цьому якось будує. Тобто повинні ми зважати, щоб було зрозуміло, що є жарт, що не є жартом, що є словом Божим, як то кажуть, що я говорю, проповідую, а коли не проповідую. Тому що приповідки деколи кажуть, що в деяких моментах, хто стримує уста свої, той розумний. Один Тома Філіп, такий в своїй книжці «Контемпляційне життя» говорить, найбільш правдивим знаком Божої присутності є мир і глибокий спокій, котрий є тим самим, що мовчання. Деколи слова є зайві, деколи варто просто промовчати, коли ведемо вірних до Бога. Особливо, коли не маємо що сказати. Особливо, коли відчуваємо, що щось нам, я не компетентний у цьому. Тоді краще насправді просто промовчати. І це буде в даному ситуації найкраще пастирство, ніж почати щось говорити на тему мені невідомо. Святий священик у всьому показує Христа, є його іконою. А це, перш за все, покора. Ось покора Христа, це є правдива ікона Христа. Той же Тома Філіп у цьому говорить, що брак покори є найбільшою перешкодою в нашому, в тому значенні священницькому, розвитку. Про покликання до святості також говорить Другий Ватиканський Собор у декреті про служіння і життя священників. І там читаємо,
Через таїнство священства священники уподібнюються до Христа священника, святого, невинного, непорочного, відокремленого від грішників. Ось як святість уподібнює нас до Христа. Колись була знаменита, зрештою, формула, тепер вже менше, алтар Христу, що священець алтар. Звичайно, малося там на увазі, що як служитель таїнств алтар Христу, другий Христос, що він в імені Христа, ось тут говорить не свої слова беріть і їжте, а слова Христа. Але це можна, ця формула вже майже не вживають, але можна її розтягнути і на ціле життя священника, що повинен бути другий Христос, не лише під час служіння таїнств, але всюди. Всюди, де є. Бо Христос всюди був собою, не лише на Тайній вечері. Теж знаменита є така середньовічне розважання, теж ви, напевно, чули, його приписують різним людям, там, деко матері Терезі, але це середньовіччя ще воно є, і це до священника як найбільше відноситься, який, власне, є Альтер Христос. Христос не має рук. Має тільки наші руки, щоб виконувати працю. Христос не має ніг, має тільки наші ноги, щоб провадити людей на свої стежки. Христос не має уст, має тільки наші уста, щоб давати пізнаватися людям. Христос не має засобів, має тільки нашу допомогу, щоб вести людей до себе. Ми – єдина Біблія, котру ще люди читають. Ми – останнє послання Бога, написане в діях і словах. Це якийсь анонім середньовічне розважання такі. Написав. Святий священик – це той, повторюю, хто молиться постійно і ревно. В першу чергу за своїх вірників. Це навіть, якщо ніхто не бачить. Ось це вже те, що це вже наше особисте з Богом. Ні? Це вже не залежить від того, приклад, не приклад. Просто тут все випливає з віри, що моя молитва щось не щось, а конкретно щось принесе. За тих, кого зустрічає на своїй дорозі, чи тих, які в парафії, і так далі. Чи тих, хто просить, чи хто навіть не просить про молитву. Тома Філіп у цьому своєму книжці «Контемпляційне життя» говорить, «Христос є взірцем для апостола, а Марія – для контемплятика». Святий священик особливо почитає Пресвяту Діву Марію, тому що, як вона, перша учениця свого сина, слухала його постійно, Христа, і зберігала в своєму серці ці слова, і розважала їх. Як читаємо в Євангелії від Луки, в другому розділі. І щоб потім те, що розважив там, передати вірним, як плід своїх роздумів. Святий священик теж, звичайно, живе у правді. Це дуже важливо. Любить цю правду. І правді вчить своїх вірних. Наш час – це платити, не платити податки. Це, правда, дотримуватися, не дотримуватися правил. Це бути чесним і так далі, і так далі. Деколи не вчимо цього вірних, бо ось, бо треба було самим тут перейти, там, не дотриматися, бо так ось є. І так виходить, що так є ціле життя. І так до кінця так буде. А так завжди буде. Нема ніде справедливості в цьому плані. Але таким чином не навчимо чесності наших вірних. Якщо самі в цьому не будемо жити. Остання важлива річ. Святий священик є батьком для своїх вірних. Своїх вірників, добрим і люблячим, звичайно, який, власне, переживає за своїх дітей, турбується про них. Ні? Ось це питання, наскільки кожен з нас може так задуматися, я вертаюся з храму додому, чи я так собі думаю, як батьки, про своїх дітей. Ось коли діти десь там, мама чи хто, де моя дитина, дзвонить, чи там, все добре. Чи я так турбуюся про своїх вірних, чи в них все добре, чи якось, звичайно, деколи тих вірних, когось там 200, 300, 500, персонально про кожного неможливо. Кого там 20-30, то може турбуватися, навіть в фізичному плані, що за кожного пам'ятає. Але все одно, ось так взагалі, таке собі, чи я переходжу до своїх справ. Відробив,
відпрацював, відслужив, все, вони собі пішли, я вертаюся собі, в мене нема турбот. А повинен бути батьком. І це мої діти. Вони залишаються в тому духовному плані моїми дітьми, духовними. Їх справи духовні, від яких залежить власне їхня дорога спасіння, будуть нею йти чи ні, ось це як мене, як батька, повинно турбувати. Тобто повинен я бути таким батьком, до якого будь-яку хвилину можна звернутися, який завжди відповість. Як дитина мала щось просить, ну то кидає все, і що треба, чи коли плаче. Чи дійсно я в кожен момент готовий відповісти? Звичайно, насамперед у сповіді, але також для кожної звичайної розмови. Чи я не зайнятий іншими справами важливішими? А це є найважливіша. Батько і духовні діти. Це є найважливіша справа священника. Щоб так собі пріоритет поставити. Щоб не було... Звичайно, теж пам'ятати, що я батьки і всі діти їхні, скільки б їх не було, рівні для всіх, щоб в нас теж не було любимчиків, з яким я завжди спілкуюся, і когось, з ким ніколи. Щоб це було... Ясно, що є якісь там хворі психічно і нав'язливі і так далі, але це інша розмова. Йдеться про те, щоб відноситися до всіх по-батьківськи і одна з однаковою любов'ю. Не комусь краще ділити час і більше, а комусь майже нічого. Так. Святий священник батько є милосердним, звичайно, справедливим теж. Але в серці завжди має любов і доброту. А тому з любов'ю і повчає, навіть якщо вимогли би якесь повчання, то завжди це повинно бути з любов'ю і з готовністю допомогти в тому, про що я говорю. Що треба робити так і так, ну то якщо хтось там має якісь з цим клопоти, ну то цьому можна допомогти. Правда. І власне через такого священика, щоб ми пам'ятали, тоді через нас промовляє Ісус Христос. Якби люди мають тоді доступ до Ісуса Христа не лише через таїнства, але й через наше життя, нашу поставу, наше слово до Ісуса Христа. І тому наше завдання, щоб мали дійсно доступ до Христа і цим над собою. Настільки повинні працювати над цим словом, над цією поставою, щоб дійсно цього Христа справжнього, не якогось викривленого, не якогось обрізаного, люди дійшли. Це все, ось тільки пару думок, з яким хотів поділитися про наше священство. ПС, тобто по скрипту. Що таке святість у 21 столітті, я не знаю, нехай кожний собі... Напевно, це вже не може бути те, що в старих книжках читаємо, як то було, бо бачимо, що це вже інакше. Але з цієї перспективи кожен повинен подивитися, наскільки ця моя святість допомагає мені самому до Бога наблизитися і іншим до Бога приходити. Якщо моя я святий і все роблю, як там пишуть старі святі, оці церкви і так далі, роблю все так і живу так, а вірним це до Бога приходити не допомагає, то значить, що це не той тип святості на сьогодні, який повинен бути. Це вже щось не з тої епохи. Правда, воно було колись добре стояти на стовпі. І це якось, не знаю, робило враження на людей. Тепер, якщо хтось полізе на стовп, ну, то психічно хворий. Не зробить це враження. І нікого не притягне до Христа, навпаки, ось дивіться, що за релігія фанатична. Тобто сьогодні святість чомусь полягає, і це ще треба би, власне, досліджувати, яка сьогодні повинна бути святість. Але, напевно, я одне знаю, вона пов'язана зі знанням. Сьогодні вже святий повинен бути той, який знає вчення церкви, чітко вміє його пояснити, знає якісь сьогоднішні реалії, скільки море інформації, щоб якось людям дати донести Слово Боже таким чином, щоб вони це почули, зрозуміли і навернулися, прийшли до Бога. Дякую.
А що хто ще більше? Тих пропозицій було дуже дуже. Bardzo proszę porozdawać te kartki. Ja bym tylko poprosił, znamy się już. Doktor, to aż dwa. Jestem pamiętny.